Відсьогодні отримати допомогу та відпочити демобілізовані військові зможуть і тепер, і в Первомайську. Там, на міському автовокзалі, відкрито кімнату відпочинку для учасників бойових дій. Біля сходів на другий поверх – банер з дороговказом. Саме там, в одному з приміщень, і розташували кімнату відпочинку для військовослужбовців. Це вже третій такий волонтерський пост. Його відкриття – це вимога часу. К нам більше року звертаються бойці, которые проезжали через Николаевский волонтерский пост на автовокзале, что нужна необходима комната в Первомайске. Они часто и ночевали здесь, есть очень много сложностей именно для них, чтобы обеспечить возможность максимально комфортно проезда через город Первомайск. Тому волонтери звернулись до місцевої влади за допомогою в створенні такого автопосту. Активістам пішли на зустріч і депутати, і керівництво Первомайського автовокзалу. До речі, це вже третій такий пункт на теренах Миколаївщини. Було запропоновано ще кілька місяців тому зробити аналогічний, подібний пост в Первомайську, тому що була нагальна потреба. Тому спільними зусиллями з волонтерами, з небайдужими мешканцями міста Первомайська ми дійшли згоди, що саме на інфраструктурі автовокзалу Первомайського зробили подібний пункт. На облаштування витратили лише 3 доби. Участь у роботах брали і волонтери, і учасники бойових дій, і небайдужі городяни. Ви бачите результат. Звісно ж, повідомили волонтерів. Волонтери, дякувати їм, відгукнулися, допомогли. На сьогодні вже навіть назначені чергування, будуть чергувати. Чи потрібно це чи ні? Так, потрібно, тому що багато хлопців запитують. У кімнаті відпочинку військовослужбовці можуть відпочити, подивитись телевізор, а також випити чаю з печивом та з'їсти гарячий бутерброд. Тут для цього є мікрохвильова піч. А головне – почути добре і привітне слово. Олена Міщенко, Антон Козакевич, телевізійні новини Миколаївщини.